влада, могутність, велич – усе це про Рим. Імператори, воєначальники і сенатори, звісно, залишили слід у світовій історії. Нам багато відомо про те, як вони жили. А як щодо решти жителів Риму, після яких не лишилося ані пам'ятників, ані мармурових статуй? Як жили ті, чиї імена не потрапили до підручників з історії? Більшість громадян стародавнього Риму жила не у мармурових садибах з мозаїчними підлогами і центральним опаленням. Садиби і палаци – це все, що дійшло до наших днів з часів Римської імперії. А спосіб життя звичайних римлян досі залишається у таємниці. Це і є невідома історія Риму. Відома історія Риму з Террі Джонсом. Дозвольте представити вам звичайного давньоримського громадянина. Нам невідомо його ім'я, але, гадаю, він не заперечуватиме, якщо ми назвемо його Маркусом. Маркус був одним із декількох тисяч жителів міста Помпеї, яке загинуло під час виверження вулкана Везувій у 79-му році нашої ери. Уявімо, що йому було 60 років. Що він бачив протягом життя? Яким було існування Маркуса і його родини? За життя Маркуса Помпеї були містом із населенням у 20 тисяч людей. Уявімо, що Маркус не належав до правлячої еліти міста, а був звичайною людиною, яка заробляла на життя ремеслом. Припустімо, він виготовляв сандалії для звичайних громадян, таких як він. То яким же було місто, у якому жив і працював наш Маркус? Життя у місті Помпеї з його тінистими дворами, рівними рядами колон, розкішними їдальнями, прикрашеними фресками, завжди уявлялося мені безтурботним. Але чи було воно таким для більшості римлян? З крамниці зник бронзовий глечик для води. Винагороду в 65 сестерціїв отримає той, хто принесе схожий глечик. А тому, хто приведе крадія, буде виплачено нагороду 84 сестерції. Б'юся об заклад, що той, хто вкрав цей глечик, не бенкетував у залах із фресками і не дискутував з філософами у затінку колонад. У давньоримському суспільстві прірва між багатими і бідними досягла величезних розмірів. Але, можливо, так було не завжди? Зараз нелегко уявити собі життя бідних прошарків давньоримського суспільства. Порівняти рівень життя незаможного римлянина можна лише з життям населення якоїсь бідної країни третього світу. Різниця між багатими і бідними була разючою. Археологічні знахідки підтверджують, що колись різниця між класами була не такою великою. До того, як Помпеї увійшли до складу Римської імперії, місто було забудоване переважно невеличкими будинками, однаковими за площею, і засаджене садами. Але після об'єднання з Римом у першому столітті до нашої ери, суспільний устрій Помпеїв змінився. У наші дні там діє англо-американський проект, що покликаний зібрати по частинках відомості про ці зміни. Керівник проекту Рік Джонс із Бредфордського університету вважає, що романізація Помпеїв збільшила прірву між багатими та бідними. Ми з'ясували, що після захоплення Помпеїв ці три будівлі були об'єднані в один величезний будинок. Було знесено стіни тут і тут. Чи підтверджується знахідка те, що до романізації прірва між заможними і бідними громадянами Помпеїв була меншою? Гадаю, так. Важко сказати, скільки людей мешкало в цьому великому будинку. Тут могла жити велика родина з певною кількістю слуг. Але ми впевнені, що до об'єднання тут жили три різні родини. З накопиченням багатства заможні люди прагнули не лише до збільшення володінь. Багатії хотіли відгородитися від контактів із тими, хто був нижчий за соціальним рівнем. Власники великого будинку, такого як оцей, почали відгороджуватися від слуг.
У той час, коли дім був прикрашений мозаїчними картинами, змінився і його план. Приміщення для слуг були перенесені в дальню частину будинку. Цей коридор вів на кухню, а тут були невеличкі двері. Зрозумів. Так вони відокремили приміщення для слуг від своїх. Зачинив двері, ти їх не бачиш. Тепер ми заходимо до кімнати слуг. Як на мене, тут тіснувато, навіть дуже тісно. Тут були сходи нагору. Напевно, ними ходили слуги, ховаючись від господарів. Маркус жив у суспільстві, яке ставало дедалі поляризованішим. На його очах деякі родини багатішали, а люди з меншими прибутками втрачали незалежність. Сільських жителів просто купували заможні люди і перевозили їх у міста. Тут ми спостерігаємо наступні процеси. Повне зникнення невеликих сільських ферм і побудова на їхньому місці розкішних садиб. А це, в свою чергу, призвело до зникнення більшості маленьких містечок, які цілком залежали від ринків, де торгували фермери. Ринки відігравали велику роль і в житті фермерів, які збували свою продукцію. Зі зникненням фермерських угідь і переходом родючих земель у володіння багатих людей, римських сенаторів та інших заможних громадян, маленькі міста поступово вмирали. Просто відпала необхідність в їхньому існуванні. Багато провінційних міст навколо Риму спорожніло, і Маркус, на відміну від міських торговців минулого, був змушений почати нове життя. Він не міг вирощувати власні овочі, тримати свиню. Він навіть не міг нічого приготувати. Він цілком залежав від готівки, за яку можна було придбати харчі. На прикладі вулиць Помпеїв ми можемо побачити, як життя Маркуса відрізнялося від життя його предків. Знову бар. Гадаю, це вже 50-й бар на нашому шляху. Їх тут багато. Можливо, римляни полюбляли випити. У Помпеях кожна друга крамниця – це бар або лоток зі швидкою їжею. Бідняки не мали ані часу, ані умов для приготування їжі. Тому харчувалися готовими стравами з лотків і продуктових крамниць. То чим харчувався Маркус? Сьюзен Еванс, спеціаліст із давньоримської кулінарії, і я вирушаємо по продукти для приготування сніданку римлянина. Ми знаємо, що основою раціону звичайного римлянина була капуста. Капуста, добре, візьмемо. Так, і обов'язково чесник. Чесник. Гадаю, нам знадобляться 2-3 чесничини. Вони усі їли чесник? Ні, але це був єдиний доступний спосіб урізноманітнити страви, хоча й сьогодні його часто використовують. Помідори? Ніяких помідорів. Ніяких помідорів? Мексиканських помідорів. Що це? Всі ці італійські соуси? Ні, ми їх не беремо. Не беремо, бо в них є помідори. Рис? Заможні люди вживали рис, адже велася торгівля з Азією. Однак для Маркуса ніякого рису. Рис був такою собі розкішю, їжею багатих. Саме так, розкіш. Його їли заможні, примхливі римляни. Так, вони їли рис. А ще горох. Горох? Ось він, отут. Так. Гадаю, була ще одна причина – проблема приготування їжі вдома. Так. Тому що горох необхідно розмочувати. А вже ж. І варити 1.5 години. Так. А для цього потрібне постійне джерело вогню. Це багато що пояснює. Так. Після закипання треба додати борошна, і вийде така собі каша з горохом. Це вживали як делікатес? Раз на тиждень чи як? Так, якби він пошив чудову пару взуття, то отримав би це в подарунок від м'ясника. Це тверда копчена ковбаса. Так, вона жирна. А ще приправи і багато спецій. Отже, ми маємо набір інгредієнтів, з яких міг складатися обід Маркуса. Так. Однак усе це він купував у готовому вигляді. Так, він купував готові страви. Зручно, можна прохарчуватися. Я здивований, як на мене це дуже скидається на наші часи. Якщо ви не селянин, який вирощує власні продукти, ви залежите від інших людей, які їх для вас виробляють. Так. Так, це правда. Це така собі постійна залежність. Ви не вирощуєте власні продукти, тому залежите від інших. Ви маєте рацію. Для вас виробляють продукти, ще й фасують. А ви їх купуєте. Музика.
Тепер ми бачимо різницю між походом до сучасної крамниці і тим, що купувала людина, що належала до того ж класу, що й наш Маркус. Мені стало навіть сумно. Невже? Мені теж його шкода. Упевнений, у нас вийде чудова страва. У цій точній копії давньоримської кухні Сьюзен готує справжній обід тогочасного ремісника. Можна додати порізаної зелені, трохи розмарину, а також листочки полину, щоб урізноманітнити смакову гамму. Так. Все це продавалося на ринку. Додаємо зелень, розділимо руками капустяний лист і додамо його до нашої страви. Отак, тепер потрібно зачекати, тому що приготування капусти забирає багато часу. Що б він нам дав за такий сніданок? Можливо, пару підошов. Нових підошов для пари сандалій. Так. Або те, що він виготовив вранці. Він міняв товар на їжу? Так, можливо, тому вирахувати курс валюти було б складно. А як називається ця страва? Палсом. Палсом. Саме так, палсом. Але вигляд у неї не дуже апетитний. Неприємний. А тепер сир зі спеціями. Тримайте ступку, Террі. Потрібен сир і багато часнику. Часник. То для цього потрібен часник? Треба додати кілька зубчиків. Так, зрозуміло. Трохи солі. А я продовжую товкти. Розтираєте товкачкою там, де є насічки. Отак, подивіться. Там дійсно є насічки. Робота не з легких. Знаті їла часник? Трохи часнику додавали в соуси, які подавали до м'ясних страв. Насправді, часник був їжею бідняків. Відомий факт, з їхніх ротів постійно смерділо. Тобто, якщо від вас пахло часником, так. Це вказувало на те, що ви бідні. Саме так. Що далі? Далі ми додамо сюди певні трави. Оце любисток. Заможні люди вживали такі трави, чи в їхню їжу додавали інші приправи? В їжу заможних людей додавали різноманітні трави. Звісно, серед них були спеції, які не можна було придбати на міському ринку. Їх привозили з усіх куточків імперії. Отже, любисток. Любисток і рута. Рута. Вона додає гостроти смаку. Таку траву можна знайти навіть на узбіччі. Саме так, її можна знайти будь-де. І вже точно на подвір'ї таверни чи біля торгової лавки. Ми розмішали всі наші спеції. Погляньте, який запах. Пахне чудово. Дуже апетитно. Чудовий аромат. Мені ця страва не здається простою. Тепер додамо трохи рікоти. Гадаєте, цього вистачить? Так. Спробуємо. Чудовий смак. Трохи гострий. Так і має бути, там багато часнику. І любисток додає гостроти. Ні, рута. Рута. Воно має смак перцю. Мені подобається. Так, але наш ремісник швидше за все їв би це з хлібом, чи не так? У нас є хліб. Так, є хліб. Свіжий хліб. Свіжий. Він не схожий на римський. Однак його випечено за давньоримським рецептом. Для приготування потрібен мед, оливкова олія, борошно грубого помелу і дріжджі. Смачний хліб. Смачний. А чим би Маркус запив такий сніданок? Гадаю, водою. Він запив би свій сніданок водою, але в святковий день наприкінці вдалого тижня він цілком міг дозволити собі трохи малсома. Малсома? Так. Це таке вино? Так. Це сучасний аналог малсома. Дякую. Добре. Воно розведене? Воно було таке, яке ми п'ємо зараз, розведене водою. Його готували зі звичайного вина, яке розводили водою. Туди додавали мед і приправи. Можливо, його пили теплим. Так, якщо його підігріти, вийде непоганий напій, адже він солодкуватий. Так, солодкого смаку надає мед. Він міцний? Доволі міцний. Отже, вони часто напивалися? Ні, це вважалося невихованістю, навіть для бідняка. Але ж вони випивали. Однак не напивалися так, як більшість думає. Важко уявити, як римляни валяться з ніг від сп'яніння. Звісно, таке трапляється, але не часто. Я від когось чув, що римляни їли стоячи. Так, вони їли стоячи за стійкою бару або в таверні. Але частіше ми чуємо про те, що римляни їли лежачи. Знать вживали їжу лежачи, а страви приносили слуги. Це було ознакою багатства. Тобто, якщо ти багатий, ти їв сидячи або навіть лежачи. Краще лежачи. Обід для багатих і відомих був зовсім іншим дійством. Так приймала їжу знать. Вони лежали на м'яких подушках у триклініях або їдальнях.
Звісно, вживання їжі лежачи було хизуванням. Це свідчило не лише про велику кількість вільного часу, який можна витрачати на тривалі обіди, а й про те, що людина могла собі дозволити мати слуг. Лежачи таким чином, можна користуватися лише однією рукою, тому поряд має бути служник, який різатиме їжу на шматочки, щоб її можна було взяти однією рукою. Їсти руками було модно. Трапезу багатіїв неможливо порівняти з легким сніданком, яким задовольнявся Маркус і його оточення. Прірва, що розділяла багатих і бідних, збільшувалася з розширенням кордонів імперії. Одиниці купалися у неймовірних розкошах, тоді як більшість громадян Риму опинилася за межею бідності. Але існувала одна річ, якою однаково міг насолоджуватись як бідний, так і багатий. По міру того, як розширювалася Римська імперія, заможні люди дедалі багатішали, а бідні прошарки населення юрмилися в крихітних комірчинах і погано харчувалися. Проте була одна річ, яка об'єднувала і бідних, і багатих. Це вода. Римляни були одержимі водою. Вони будували величезні кам'яні водогони, що доставляли воду до самого центру міста. Для більшості римлян похід до лазні був кульмінацією дня. Тут, у місті Геркуланумі, було знайдено римські лазні в ідеальному стані. Під лавою і попелом Везувію вони збереглися до наших днів. Коли наш Маркус сходив на береги човна, це було перше місце, куди він йшов. Він приходив на цю площу, в центрі якої розміщена лазня. Якби наш швець Маркус приїхав у Геркуланум у пошуку роботи, насамперед він прийшов би сюди, тому що лазня була місцем, куди ходили усі без винятку. Тут так гарно. Тут приголомшливо. Кожен міг сюди прийти і скористатися лазнею. Мені здається, давньоримські міста слугували одній меті – об'єднати всіх жителів у єдине суспільство. Лазні дуже добре виконували об'єднувальну функцію, тому що в них збиралися і багаті, і бідні. Плата за вхід була символічною, можливо, кілька дрібних монет. А якщо пощастить, якийсь багатій, оголосивши тиждень безкоштовного миття, оплатить кожному похід до лазні. Зараз наш Маркус оголився. Він іде сюди спілкуватися з людьми. Так, про його статус можна було дізнатися з кольору шкіри. Чим засмагліше тіло, тим вищий статус. Лише багатії мали час приймати сонячні ванни. Так. А також займатися у гімнастичній залі. Так. Ось вам і культ тіла. У нашого Маркуса швидше за все тіло було блідим і кволим. Адже він звичайний швець, і весь свій час він присвячував роботі. Отаким чином у ті часи дізнавалися, хто ти і чим займаєшся. Якщо не можеш похвалитися гарною засмагою і розвиненою мускулатурою, значить твоє життя не склалось. Тут лився справжній водоспад гарячої води. Вода стікала у цей невеличкий басейн. Мабуть, я не піду одразу у басейн. Здається, вода занадто гаряча, щоб туди лізти. Так? Пам'ятаю, лікарі про це сперечалися. Справді? Вони попереджали, якщо у вас жар, не слід лізти в гарячу воду. Так можна захворіти. Зрозуміло, але ризикнемо. Ось ми у басейні. Вода гаряча, така гаряча. Так, ніби у джакузі. Можна залізти під струмінь води. Так, гарячої води, яка тече згори. Вона витікала звідси. Цікаво, скільки тут можна було висидіти? Гадаю, ми могли просидіти тут півгодини. Так, але мені здається, тут зібрався вже цілий натовп охочих посидіти в басейні. Наш Маркус теж не дочекається. А й справді, пробач, Маркусе, ми виходимо, можеш залазити.
Але і у воді багатії знаходили вигоду. Бували такі, кому вдавалося скористатися усім. Колишній губернатор Британії Секст Юлій Фронтіні, якого призначили відповідальним за водопостачання Риму, доповідав: багато землевласників, через землі яких проходить водогін, почали перекривати потік. У результаті таких дій вода з акведуків припинила надходити в місто для суспільних потреб, живлячи водойми окремих осіб. Багатії використовували воду для насолоди і хизування. Учасникам англо-американського проекту у Помпеях вдалося відтворити картину того, як нові власники цих земель і будинків, які приїхали з Риму, демонстрували свою заможність. Вони прикрашали стіни будинку мозаїкою і споруджували басейни посеред будинку. Як це називається? Це перістиль. Перістиль – це крита галерея. Щось на кшталт внутрішнього саду. А тут були розкішні кімнати. Тут були їдальні, щонайменше три. У центрі розташовано басейн, навколо якого був сад. І вони стрибали у цей басейн? Так. Важко втриматись від такої спокуси, а вже ж. Тут також було декілька фонтанів. Вода для них і для басейну надходила з акведуків. І жодна крапля води не витрачалася на господарські потреби. Це все було для показовості. Зрозуміло. Вода призначалася для демонстрації багатства. Багаті використовували будь-які способи, щоб похизуватися перед іншими. Одним із них була вода з фонтанів, яка витікала на вулицю. І будь-хто міг зрозуміти, звідки вона. Саме так. Знайти проточну воду в місті можна було лише у фонтанах, розташованих на вулицях і площах. До них мали доступ усі. Заможні і знатні громадяни Риму були вкрай нестриманими щодо виставляння на огляд свого благоустрою. А наш бідний Маркус точно знав, де можна знайти роботу. Там, де є багатії, завжди знайдуться бідняки. Заможним людям потрібні ті, хто про них дбатиме. Раби, слуги, помічники, ремісники. Найбільш звичний спосіб знайти роботу такому працівнику, як наш Маркус, це постукати в двері багатія. Навіть і стукати не треба. Двері багатих завжди були відчинені, тому він міг зайти просто на подвір'я. Зазвичай він підходив до цих дверей і кликав господаря. Він отримує шанс покращити своє становище, він має представити себе. Він торкався рукою волосся на лобі і казав: «Добродію, чи не знайдеться у вас роботи для старого живця? Геть звідси!» Боже, багатій. Усі багатії однакові. Усі. Ці двері? Ці? Ці сходи ведуть нагору. Так, нагору. А за тими дверима довгий коридор. Він веде на подвір'я. Так. А там ми можемо побачити маленькі сходи, що ведуть в інше приміщення. Як жили бідняки? Чим вони займалися? Це дуже складно відстежити, тому що вони витрачали мінімум грошей. Що робили багатії, ми знаємо, тому що після них залишилося гарне оздоблення і міцні будівлі. Це все збереглося, воно вічне. А цей будинок неміцний, споруджений переважно з дерева. Звісно ж, після землетрусу чи виверження вулкана він постраждає найперший, що ми й спостерігаємо в ході історії. Там, де жили бідні люди, будинки не такі надійні. Учені дослідили знайдені тут кістки. Дослідження скелетів довело, що багато людей страждало від нестачі харчування. Бідні громадяни Римської імперії справді дуже бідували. До запровадження завойовницької політики давньоримське суспільство було більш однорідним. Різниця між багатими і бідними була незначною. Але щойно якесь місто входило до складу Римської імперії, римські багатії починали експлуатувати його мешканців. У Геркуланумі прірва між багатими і бідними досягла таких розмірів, що ремісник на зразок Маркуса міг легко знайти роботу. Хоча б у місцевому барі, у таверні. Саме туди він і йшов. Це було найкраще
місце. У таверні можна підійти до будь-якого відвідувача і спитати про роботу. Та ще випити по келишку. Чи не знайдеться роботи? Так, для управного шевця. Погляньте на ці амфори, що лежать на полицях. Кожна з них призначалася для окремого сорту вина. Усі вони були різної форми – пляшки, амфори. А у кутку стоїть ліжко. Видно край ліжка. Я бачу. Там були житлові помешкання. Там є невеличка кухня. Бачите той великий камінь у кутку? Так, це ж пічка. Їжу готували на цій складеній з каміння печі, і в ній розводили вогнище. Зверху встановлювали триногу, а на неї ставили горщики з варевом. Але готували на вугілі, щоб було менше диму, так? Так. Ви помітили, що тут немає пічної труби, так? Тобто дим виходив крізь вікно на вулицю. Люди у давньоримському суспільстві хизувалися багатством. Навіть якщо людина була незаможною, вона намагалася довести протилежне. Ось чудовий приклад житла, що належало людині середнього класу. Саме у такому будинку мешкав успішний ремісник. Припустимо, наш швець починає робити нові сандалії, моду на які задав сам імператор. Отже, він шиє нові модні сандалії. Заробивши трохи грошей, він купує собі такий ось будинок. Спочатку він здається затісним, тому що всередині і атріумом, і імплювій. Але перше, що кидається у вічі, коли заходиш сюди, це яскрава мозаїка на задній стіні. Так, це бронзовий Нептун. І це зображення ніби промовляє «Заходь і поглянь на мою чудову мозаїку». І ми справді приходимо і милуємося цією мозаїкою. Насправді, це своєрідний жарт. Воно для того і призначається. Це його сад, це його фонтан, це його їдальня, це його все, це його гордість, це триклініть. Так званий будинок Нептуна – научне свідчення того, що у стародавньому Римі існувало питання кар'єрного зросту. Він також нагадує про ту прірву між багатими і бідними, що виникла у невеличких містечках на зразок Помпеїв і Геркуланума після приєднання до Римської імперії. Але у самому Римі вона сягнула неймовірних масштабів. Рим був серцем величезної імперії. З усієї території, що дорівнює площі сучасної Італії і деяких країн, що з нею межують, до міста Рим приїздили бідні мандрівники. Якщо Маркусу не вдавалося знайти роботу ні у Помпеях, ні в Геркуланумі, він вирушав по заробіток до Риму. Що побачив би Маркус, якби потрапив до Риму? Звісно, життя у серці Римської імперії здавалося б йому раєм. До складу Римської імперії увійшли майже всі країни Середземноморського басейну. Між 200-м роком до нашої ери і початком нашої ери Рим стає не просто найбільшим містом на території сучасної Італії. Він перетворюється на столицю всього Середземномор'я. До першого століття нашої ери всі ресурси країн Середземномор'я від Іспанії до Єгипту, від Сирії до Греції стікалися в Рим. Рим поглинав усі багатства Середземномор'я. Це спричиняло нерівність як між заможними жителями міста Рим і провінційними багатіями, так і всередині самого Риму. За мірками стародавніх міст, Рим був величезний. Там проживало близько мільйона людей, вулиці були вимощені золотом. Людям здавалося, варто було лише приїхати до Риму, і ти одразу ставав багатієм. І декому це вдавалося. Однак Рим перевершував інші міста і за іншими показниками. У Римі був найвищий рівень смертності. Візьмемо, наприклад, лазні. Спочатку миються хворі люди, потім жінки, потім чоловіки. Все, як у сучасних лікарнях. Таким чином люди підхоплювали захворювання. Чистота і бруд у Римі йшли пліч-опліч. Просто біля стін міста були викопані величезні котловани, куди викидали трупи, сміття, спускали фекалії, звозили мертвих тварин. Певно, сморід був нестерпним. Рим був містом великих можливостей, де процвітали злочинність і заразні хвороби. Та попри це у Римі сяяли золотими куполами величні храми і височили до неба розкішні палаци. Але все, що бачив у Помпеях Маркус, не йшло в жодне порівняння з Римом. Масштаби римських будинків вражали. Ці споруди свідчили про могутність своїх власників. Велика територія Римської імперії була під владою сенаторів. Однак їхня діяльність мала на меті власну користь, а не добробут простого люду. Сенатори діяли наче ватажки мафії, що наживалися на всьому, до чого могли докласти рук.
Це суспільство ґрунтувалося на крові. Імператори вбивали членів знаті, а ті, в свою чергу, влаштовували змови проти імператорів. Особливо жорстокими і мінливими були верхи суспільства. Але поряд із цим, ті ж самі аристократи правили Британією і Німеччиною. Рим, який потрапив наш Маркус, і досі існує на цих вузеньких вуличках, серед майстерень і невеличких фабрик, що живуть і донині. Яким здалося б нашому провінціалу Маркусу життя у Римі, найвеличнішому місті світу? Найбільше життя у Римі різнилося від життя у Помпеях умовами проживання. Річ у тім, що більшість римлян жила у великих багатоквартирних будинках за вишки у 5 і навіть 6 поверхів. Позаду мене – єдиний 5-поверховий будинок, що зберігся до наших днів. Це справжня давньоримська вулиця зі справжнім багатоквартирним будинком. Так, тут все дещо більше, ніж у Геркуланумі. Чи не так? А вже ж, це зовсім інший масштаб. Це давній аналог середньовічних крамничок і майстерень Риму. І зараз ми підемо в майстерню. Так, тут є вхід з вулиці. Ви потрапляєте у невелику кімнату, де продавалися товари, виготовлені власниками крамниці. Ви просто заходили з вулиці і купували їх. А на горі були житлові приміщення. Отже, на горі жили ремісники, яким належала ця крамниця. Саме так. Ми вирішили оглянути кімнати, де міг жити наш Маркус над своєю взуттєвою крамницею. Потрібно піднятися ще вище? Ні, ми вже піднялися досить високо. Це 4-й поверх, звідки ми підемо коридором. Отже, 4-й поверх. Це і справді схоже на коридор. Це і є коридор. Мені здавалося, його винайшли у 17-му столітті чи трохи раніше. Ні, коридори були вже у давніх римлян. А цей коридор веде до інших коридорів. Тепер бачу. Тепер повернемось сюди. Уявіть, що тут двері. Звичайні дерев'яні двері. То де ми зараз? Це вже кімната? Давайте постукаємо. Зараз ми у коридорі, що веде до першої кімнати. До першої кімнати. Бачите? Сюди ведуть одні, двоє, троє дверей. Так. Ви помітили над дверима маленьке віконце? Нікого немає вдома. Перед нами тісна кімнатка. Вікно виходило на той бік. Уявімо, що Маркусу дали цю задню кімнату. Так, йому дісталася найгірша кімната. Нарешті Маркус знайшов собі житло, але як він його обставить? Навряд чи якось вишукано. У нього не вистачило б грошей на такий диван. І меблі йому не по кишені. Хоча археологічні дані підтверджують, що у римлян були плетені крісла, сумніваюся, що Маркус міг собі дозволити таке. Або серван для необхідних речей. Стільця, щоб сидіти, у нього теж не було. Відро, невеличка лава і матрац. Ось і весь інтер'єр Маркуса. Багатоквартирні будинки Риму були далеко не в найкращому стані. Відомий політик і оратор Цицерон, який сам був домовласником, скаржився. Дві моїх будівлі вже зруйновані. В інших з'явилися величезні тріщини. Не лише пожильці, але й миші не хочуть там жити. Звісно ж, Рим не міг осоромитися і допустити такі руйнування. Але було дещо, що обходило уряд Риму набагато більше. Порівняйте ці незамінні споруди з нікому не потрібними пірамідами Єгипту і грецькими храмами. Римляни були одержимі гігієною. А як інакше? Навіть у такому невеличкому місті, як Помпеї, з населенням у 20 тисяч, санітарна ситуація була плачевною. А Риму з його мільйонним населенням потрібно було шукати інше рішення. Воно було знайдено і виявилося доволі сучасним. У Римі була споруджена підземна каналізаційна система. Це її основний стік у Тибр. Вона працює і донині. Було підраховано, що 1 мільйон людей продукує 70 тонн фекалій на день. Тобто кожні 2 хвилини маса фекалій, що дорівнює вазі мого тіла, зникає у каналізації. Не дивно, що в деяких стічних труб такий діаметр, що крізь них може пройти кінь із возом. Гігієна вважалася запорукою гарного життя навіть у невеликих містах. Тут у Помпеях було знайдено багато свідчень того, що в будинках були туалети. Археологи виявили сотні труб, які виходили у вигрібні ями або стічні труби. Вони були з'єднані з туалетами на верхніх поверхах.
Однак, якщо ви бідні, згодиться і провулок. Утім, деякі ремісники раділи, коли хтось відправляв малу нужду біля їхньої крамниці. Отже, наш друг Маркус блукає Помпеями у пошуках роботи. Поклик природи заскочив його зненацька. Тож він одразу убиває двох зайців, відправляє нужду у цей глек, що стоїть біля входу, чим догоджає персоналу пральні. Річ у тім, що сеча багата на аміак, необхідний для чищення одягу. Яка приємна і легка допомога. А що як бракувало їжі? Що робити нашому Маркусу, якщо він не може навіть прогодуватися? Чи був у римському суспільстві передбачений механізм допомоги таким людям? Суспільство, що сповідувало язичництво, не надавало соціальної допомоги малозабезпеченим. Там не було місця для нужденних. Необхідності годувати бідних не було, але траплялися винятки. Рим став величним, тому що ним керував народ. Це були громадяни Риму. Зібрані в армію озброєні громадяни, що билися за славу Римської імперії. Громадяни Риму мали право голосу. Тому у Римі влаштовували щомісячні роздачі хліба і бої гладіаторів. Так римляни отримували свій хліб і видовища. Кожен римський громадянин отримував місячний запас борошна. Хліб і видовища допомагали тримати у покорі нижчі верстви римського суспільства. Але найулюбленішою розвагою були зовсім не бої, а перегони. Існувало чотири команди – червоні, білі, сині і зелені. Вболівальники одягали кольори своєї команди. Вони сиділи групами, підтримуючи свою команду криками і піснями. І разом влаштовували заворушення. Під час перегонів робилися ставки. А згодом фанати почали робити собі незвичні зачіски на честь команд. І, звісно, стадіон був чудовим місцем для нових знайомств. Ось що писав римський поет Овідій у своїй книзі «Мистецтво кохання». Не варто нехтувати перегонами, якщо ви прагнете знайти подругу. Переповнені трибуни відкривають багато можливостей. Сядьте поряд із тією, яку хочете бачити своєю подругою, і притисніться до неї якомога щільніше. Не забудьте докладно і допитливо розпитати її, які коні беруть участь у забігу. Уболівайте за того ж коня, на якого поставила вона. Можливо, вам пощастить, і ви помітите на грудях дівчини порошинку. Таке трапляється досить часто. Тоді ви можете змахнути її рукою. Якщо поділ її спідниці стелиться землею, охайно підійміть його і обтрусіть від бруду. Такий прояв турботи не залишиться без уваги. А ще ви побачите її ніжки без обурення з її боку. Воістину, трибуни стадіону надають багато можливостей для початку любовних стосунків. Нехай Маркус лише бідний швець, але це не заважало йому одружитися. Уявімо, що в нього була дружина на ім'я Джудіт. Які стосунки були у звичайній давньоримській родині? Про життя простих римлян нам відомо зовсім небагато. Уся давньоримська література присвячена діянням знаті. Але існують і інші джерела. Звичайні письмові свідчення – життя звичайних людей. Прояв кохання чоловіка до жінки і жінки до чоловіка у випадку смерті одного з них. Тому, можливо, кохання подружжя проявлялося не під час спільного життя, а лише після смерті. Наскільки нам відомо, римлянки були достатньо незалежні, могли розпоряджатися майном і самостійно обирати чоловіків. Вони також могли розлучитися, навіть без вагомих підстав. Просто на власний розсуд. Яке життя чекало на дружину Маркуса? Чи складалося життя римської жінки з заборон? Воно було не таким обмеженим, як життя гречанок. Римлянка могла відвідувати свята, звані обіди, навіть зустрічатися з чоловіками, що не були членами її родини. Нам відомо, що греків шокували такі звичаї. Дружина могла також допомагати чоловікові у справах. Якщо він був пекарем, дружина теж долучалася до сімейного бізнесу. Тому жінки з нижчих верств самі ходили до крамниць,
працювали з чоловіками, мали право відвідувати лазні. Хотів би я знати, як чоловік і жінка у стародавньому Римі знаходили стільки вільного часу для спілкування. Невже звичайний римлянин міг присвятити півдня купанню в лазні або відвідуванню ігор? Чи це було можливо завдяки таємному важелю давньоримської економіки – рабовласництву? Якщо так, мене цікавить ось що. Що краще – бути бідним, але вільним римським громадянином чи рабом? Більшість рабів захоплювали під час битву. Це свідчить про те, що рабів було чимало. Але скільки? Чи вистачало їх для того, щоб робити всю брудну роботу? За даними, на 8 мільйонів жителів Італії припадало 3 мільйони рабів. Отже, 3 з 8 були рабами. Ця цифра може здатися великою. Ми знаємо, що лише в 1 столітті до нашої ери щонайменше 1 мільйон бранців були продані в рабство до Італії. Нам також відомо, що на узбережній італійській віллі працювало від 40 до 60 рабів. Усіх їх привозили до Італії. Ними торгували на невільницьких ринках, їх купували господарі. Та це не стосувалося освічених рабів, греків, домашньої прислуги, вчителів і танцівниць. Місце, де, напевно, працював раб, це котельня. Доволі неприємне місце роботи. Працювати за такої температури міг лише раб. Це величезне вогнище використовували для приготування їжі. На ньому стояв великий бронзовий казан. Підтримувати вогонь у цій величезній печі було дуже важко. Тіснувато, чи не так? А вже ж. Найжахливіші умови праці, які лише можна уявити. Але в цьому і полягає сила рабства. Людей примушують робити найнеприємніші речі. У них не було профспілок, щоб поскаржитися на працедавців. Саме так. Якби раби насмілилися створити профспілку, їх би розіп'яли на хресті. Отже, раби і справді були на самому дні давньоримського суспільства. Як на мене, існує велика різниця між рабом і бідняком, навіть якщо він нелегальний іммігрант. У наш час нелегальні іммігранти в Італії перебувають майже у рабському становищі. Але відмінність полягала в тому, що вільна людина, нехай навіть бідна, мала самоповагу. А раб стародавнього Риму такого відчуття не мав. Йому не дозволялося мати самоповагу. Він був нічим, істотою без прав. Його було позбавлено усіх людських прав. Які стосунки існували між рабами та їхніми господарями? Хто міг дозволити собі купити раба? Чи міг наш швець Маркус придбати раба? Так, він цілком міг собі таке дозволити. Одного чи двох рабів. Дівчину для роботи на кухні, чоловіка собі на допомогу. Гадаю, усі представники середнього класу мали рабів. Ремісники теж могли купувати рабів. Вони мешкали з ними під одним дахом. Норовливих рабів жорстоко карали. Їх могли стратити без суду. Їх вважали звичайною власністю. Їх таврували, вішали на шийники. Ми знайшли нашийник, який носив раб. На ньому була табличка з написом «Я втік від господаря, схопіть мене і поверніть назад». «За ненесу». Це нагадує напис, який господарі вішають на нашийники своїх собак, на випадок, якщо ті загубляться. Уявімо, що Маркус непогано заробив на продажах сандалів і вирішив придбати раба. Скільки ж коштував раб? Раб коштував недешево, тому що його треба було годувати. Це як купівля машини. Ви сплачуєте не лише повну вартість, але й страховку. Основні витрати йшли на утримання. Скажімо так, залежно від зовнішності, віку і сили раба, його вартість варіювалася в межах 4-кратного річного прибутку селянина. Це були великі гроші. Не 120 тисяч доларів, але десь 20 тисяч фунтів стерлінгів. Важко оцінити вартість раба на сучасні гроші. Купівля раба у стародавньому Римі нагадувала купівлю авто. Хтось може придбати нову Альфа-Ромео, а комусь по кишені лише старенька колимага. Молоді і дужі хлопці цінувалися як автомобіль марки Ягуар. Дівчата трохи менше, як Тойота.
У імператора Нерона був учитель на ім'я Сенека, який оплакував долю рабів, що потрапили до рук тогочасних багатіїв. Можливо, він дещо ідеалізував минуле, але в його словах було чимало правди. У міру того, як збільшувалися статки багатіїв, їхнє ставлення до тих, хто був нижчий за них, дедалі погіршувалось. Будь-яке ремствування каралося батогами. Раба карали канчуком навіть через мимовільний кашель, чхання чи гикавку. Вночі вони, голодні, мають мовчати. У минулому раби могли не лише розмовляти у присутності господаря, але й звертатися до нього. У наш час римляни стали занадто пихатими, зарозумілими і жорстокими. Торгівля рабами приносила великі гроші. У Римі було багато мільйонерів. Тацит у своїх записах згадує міського префекта, у маєтку якого було 400 рабів. Величезна Римська імперія покоїлася на спітнілих і побитих спинах рабів. Як жахливо бути рабом у суспільстві, де є вільні люди. Неважко здогадатися, що всі раби прагнули одного – здобути свободу. Дехто все життя збирав гроші, щоб викупити себе з рабства. Так все і було. Рабам завжди загрожувала смерть від побоїв чи розп'яття на хресті. Гадаю, це було жахливе життя. Але з іншого боку, щойно ти отримував свободу, ти мав дбати про себе сам. І римляни про це знали. Про рабів піклувалися, їх годували, а вільна людина не могла на це розраховувати, її життя залежало лише від неї самої. У стародавньому Римі не існувало допомоги інвалідам та калікам, тому дітей, що народжувалися з дефектами, одразу ж умертвляли. У Римі не було притулків для сиріт. Вони були непотрібні, так само, як і запобігання вагітності чи аборти. Жінки могли позбутися небажаної дитини. Не було жодної причини, що перешкоджала б матері позбутися немовляти. Закон дозволяв це, якщо дитина народжувалася з фізичними вадами. Навіщо виховувати виродка? Жінка залишала дитину помирати. Як все це відбувалося? Куди жінка могла подіти дитину? Вона могла віднести її на міське звалище. Виявляється, що римляни, завойовники Середземномор'я, що будували водогони і амфітеатри, викидали небажаних дітей на міське звалище. Як би там не було в Римі, життя тих, хто мешкав біля Неаполітанської затоки, обірвалося раптово і трагічно. У 79-му році нашої ери, 24 серпня, сталося виверження вулкана Везувій. Час ніби зупинився для жителів Помпеїв і Геркуланума. Час зупинився для багатих і бідних. Для кухаря на кухні, для повії біля таверни, для работоргівця на ринку, для уболівальників на стадіоні. Зупинився він і для Маркуса, і його родини. Крізь славетну історію Римської імперії з її битвами і завоюваннями проглядає зовсім інша історія. Та, що керувала долями людей, таких як Маркус. Це історія про уряд, що наче мафія обкрадав народ. Історія сенаторів, кожен з яких мав статок у 30 мільйонів доларів, посилав бідняків на війну і водночас підтримував вільну торгівлю. Це історія суспільства, де багатії хизувалися своїм добром, тоді як більшість громадян котилася у прірву убоства. Суспільство, що ґрунтується на нерівності і вихваляє розкіш, доступну одиницям. І воно існувало лише завдяки покірливим масам, які не мали жодних прав. Їх контролювали завдяки видовищам і роздачам хліба. Це суспільство не мало потреби у притулках, у запобіганні вагітності, тому що небажаних дітей можна було віднести на міське звалище або продати у рабство. Це історія про мільйони римських громадян, таких як Маркус. Людей, з яких, власне, і складалася ця імперія. Але ця історія мало кому відома.